Що, запис? Хотів сказати, що в мене так не дача спектакля. Доброго вечора. Мене звати Наталія Доля, я менеджер зі зв'язку секції ITI Section Ukraine. Рада вітати учасників вебінару в рамках проєкту Education Must Go On. І рада те, що ITI зараз дає унікальну можливість для всіх навчатися, для тих, хто не має можливості. Тому ми вам пропонуємо надсилати посилання на наші вебінари студентам, інтернам, вашим колегам, тим, кому зараз це актуально і цікаво. Хочу привітати нашого спікера сьогодні. Це Віталій Пчельник, ITI Fellow, лікар-стоматолог-хірург, лікар-імплантолог, лікар-ортопед. І сьогодні ми будемо висвітлювати найактуальнішу тему про негайне навантаження та негайну імплантацію. Організаційні питання такі. Просимо вас писати нам активно в чат. І також, якщо у вас є якісь запитання, ставте їх в Q&A. Віталій, передаю вам слово. Так, всім доброго вечора. Дуже радий вас вітати. Хотів би всіх вас бачити, але, на жаль, такий формат нам це не може забезпечити. Але я сподіваюся, що вже дуже скоро ми всі побачимося в офлайні. Колись не так давно я це казав під час карантину, але зараз умови ще змінилися. Але я впевнений, що все буде добре і ми побачимося. Наразі досить важко зібратися з подумками, зібрати всі думки докупи і спілкуватися на тему стоматології. Мені трохи важко, але хочеться дуже бути корисним. І я намагався зробити лекцію корисним і для початківців, для студентів-інтернів, для людей, які вже займаються імплантацією, але хотіли б більше використовувати протоколи негайної імплантації. І я сподіваюся, що мені це вдалося. Тож давайте подивимось, так? Віталій, зараз... ще, так. Якщо є така можливість, розкажіть нам два слова про те, де ви зараз знаходитесь, яка у вас ситуація, чи ви в безпеці, чим ви зараз займаєтесь? 24 лютого я виїхав з Харкова. Я вивіз дружину та моїх дітей. У нас такий тріп по всій Україні. Ми зупинялися в наших друзів-стоматологів. Якщо вони мене чують, всім дуже-дуже дякую. Це просто нереальне ком'юніті, яке для мене розкрилося по-новому. Я не знаю, я впевнений, що у нас найкраща нація, і ну, люди, ви всі дуже круті, дуже круті. Я відвіз їх до кордону, вони поїхали, зараз вони знаходяться у Литві також, завдяки нашому ком'юніті стоматологічному і компанії White, але вже за кордоном. Потім я вирішив до Львова, тому що тут є робота не зовсім стоматологічна, вона пов'язана з гуманітарною допомогою. Ми створили благодійну організацію, і наразі ми відправили до Харкова вже понад 500 тонн гуманітарної допомоги, більше 330, вибачте, тонн ліків, і забезпечуємо лікарні. У нас крута команда. Дуже дякую за допомогу Юрію Пристаю. І команда не тільки стоматологів, мої друзі з IT, мої друзі там юристи, підприємці. Я вивчив багато нового. Я вже можу працювати на новій пошті пакувальником. Я можу працювати, розвантажувати фури. Я знаю, скільки фуру влазить палет, наскільки в неї змінюється розход топлива, палива відповідно від завантаження та інше. Потрохи почали займатися ще й стоматологією. Хочу вас закликати долучатися до волонтерської діяльності, якщо ви можете. Якщо не можете, то можна просто працювати. Я думаю, що це також дуже допоможе.
нашій державі зараз. Але все ж таки сьогодні я хотів поговорити про стоматологію. Я вже трохи скучив. Давайте не будемо гаяти час. Так, і перед тим, як почати, давайте трохи історії довоєнної. Я лікар-стоматолог із Харкова. Я працюю у клініці Елідента. Клініці вже 15 років, 16. Я працюю лікарем-хірургом і ортопедом. І поєднуючи ці дві спеціальності, я займаюся плануванням імплантації, займаюся протезуванням на імплантатах від початку планування, безпосередньо встановлення імплантату і постійного, тимчасового та постійного протезування. І як на мене, всі ці речі, вони дуже пов'язані. І якщо ми говоримо про негайну імплантацію, це не можуть бути тільки хірургічні аспекти, так? А чому ми взагалі говоримо про негайну імплантацію сьогодні? Чому я вибрав таку тему? Бо я давно вже не читав на цю тему лекції, але наші пацієнти зараз, вони вже всі знають, що таке імплантація. Вони знають, що це найкращий варіант лікування. Вони вже не дуже бояться імплантації, це не є щось нове, але вони бояться болю, як і раніше, звичайно, і вони хочуть більш швидкий результат. Я думаю, що в цей час швидкість, це вона виходить ще на перший план, вона стає ще важливішою, тому що зараз люди не дуже впевнені у завтрашньому дні, вони не дуже впевнені ні в тому, будуть чи вони будуть в Україні, чи вони будуть взагалі, чи в них будуть кошти. Тому ми маємо зараз надавати людям те, що їм потрібно, ми маємо надавати їм швидкі рішення. І швидкі рішення в імплантації – це є негайне навантаження і негайна імплантація. Давайте спочатку трохи розберемося в термінології, тому що в західних публікаціях це immediate implants, це і навантаження, і імплантація. В нас ми розділяємо негайну імплантацію і негайне навантаження на хірургічну та ортопедичну частину. Так, якщо ми кажемо негайна імплантація, то ми маємо на увазі імплантацію безпосередньо після видалення зубу в цей же візит. А якщо ми говоримо про негайне навантаження, то це виготовлення тимчасової конструкції на негайно встановлений імплантат або навіть терміновано встановлений імплантат, але конструкцію в той же візит. І в нас ще є термін як негайна реставрація. Це те саме, що негайне навантаження, але воно виконує більш естетичну функцію, воно не вводиться в прикус, і тому дуже знижується навантаження на цю реставрацію. Зазвичай так виконуються всі негайні ортопедичні роботи у фронтальному відділі. Як це було раніше? І що таке негайна імплантація і навантаження в термінах? Коли я вчився у медичному університеті та по його завершенні, було дуже багато різних думок з приводу термінів приживлення імплантатів. У нас в підручниках було написано, що імплантати приживаються через 4 місяці на нижній щелепі і через 6 місяців на верхній щелепі. Також є в літературі термін «раннє навантаження», але то взагалі там не було зрозуміло, що це таке. І негайне навантаження. Дуже терміни відрізнялися у різних людей, у різних лекторів. Я пам'ятаю, як я був на курсах, і там казали, що негайне навантаження – це тільки там 24 години після встановлення імплантату. Ви маєте якнайшвидше виготовити цю коронку і зафіксувати її за одну добу.
що мені ще тоді видалося таким не дуже, не то щоб реальним, але не дуже зручним, бо зазвичай я не запрошую свого пацієнта на наступний день на огляд, бачу його десь на третю, на четверту добу. Я пам'ятаю, що на наступний рік, коли я приїхав на такі самі курси, мені вже розповідали, що можна виготовляти там за 48 часів, за 48 годин. Це вже було 2 доби, і чомусь всього за 1 рік змінилися термін. Але потім я для себе відкрив протоколи ITI, і я пам'ятаю, що першу книгу, яку я купив, підручник, це ITI Treatment Guide, я не пам'ятаю, це був чи 2-й, чи 3-й том, але там було дуже чітко написано, коли ми маємо навантажувати імплантати. І в ITI є така дуже крута штука, як консенсусна конференція. Це така конференція, де збираються професора та різні науковці. Це не така конференція, там, де всі приходять повчитися та когось послухати. Ці досить розумні люди, вони роблять огляд літератури медичної за декілька останніх років. Вони їх компонують в такі теми і роблять висновки. Висновки консенсусних конференцій – це дуже важлива штука, бо вони реально переробляють дуже багато літератури, і на них можна на 100%, на 100% розраховувати. І висновки 4-ї консенсусної конференції з 2009 рік були такими, що традиційне навантаження. Так, Наталя, все нормально? Традиційне навантаження, відтерміноване навантаження для всіх імплантатів без якоїсь різниці, це буде верхня чи нижня щелепа, це 2 місяці після встановлення імплантату, conventional loading. А негайна імплантація – це коли імплантат навантажений на протязі 7 діб після встановлення імплантату. То в нас вже з'явився нормальний час для того, щоб ми могли виготовити коронку тимчасово не тільки прямим методом, там, а могли віддати в лабораторію, там зробити відбиток, віддати в лабораторію, щоб вони виготовили тимчасову коронку. І ми її зазвичай фіксували на першому огляді на 4-ту добу. Це було дуже зручно. І це все було ще негайне навантаження. Тому ми так працюємо десь приблизно вже років 8. Такий протокол показує дуже гарні результати. Ми для себе визначили ще років 6-7 тому, що всі імплантати, які отримують добру первинну стабілізацію, ми поговоримо про неї трохи пізніше. І якщо цей зуб видно, він знаходиться в зоні посмішки, то ми його маємо навантажувати негайно. Щоб не робити тимчасові конструкції, ну зараз можна буде подивитися ці переваги. Так, які переваги нам надає негайна імплантація? По-перше, це естетична і функціональна реабілітація. Людина виходить із зубом, або вона виходить там через декілька днів із зубом. Вона може посміхатися, вона може розмовляти, вона може їсти нормально. І це не буде їй якось не буде їй перешкоджати нормально жити далі. Це скорочений час лікування. Чому це скорочений час лікування? Якщо ми працюємо по стандартних протоколах, наприклад, видаляємо нижній моляр, то зазвичай ми чекаємо від 4 до 6 місяців для того, щоб встановити імплантат. Бо загоєння м'яких тканин в зоні молярів, по даним літератури, це від 3 до 4 місяців. А якщо в нас буде якщо нам буде бракувати кісткової тканини, то ми маємо чекати 6 місяців до повного загоєння кісткової тканини і відновлення переросту. Навіть тоді в нас кісткової тканини може бути недостатньо, і ми
повинні будемо робити ще кісткову пластику. То в нас є 4-6 місяців після того, як ми видалили зуб. Далі в нас є 2 місяці на загоєння імплантату, на його остеоінтеграцію. Це вже там 8 місяців. Далі ми встановлюємо тимчасову коронку. Ми робимо тимчасові коронки на всі імплантати. З тимчасовою коронкою пацієнт ходить на сади мінімум 1 місяць. Це вже 9 місяців, так, і потім ми можемо виготовити постійно, це ще там 1-2 тижні. Так, і у нас до 10 місяців, там 9-10 місяців виходить при традиційній методиці імплантації після видалення маляру. Звичайно, що це, якщо це передній зуб, різець або навіть премоляр, то ці терміни зменшуються десь в 2 рази. Але все одно, якщо ми видаляємо зуб і одночасно встановлюємо імплантат, якщо ми, то ми виграємо декілька місяців часу. Так, нам видалили зуб, встановили імплантат, ми чекаємо 2 місяці. І якщо він був навантажений, то ми одразу виробляємо, виготовляємо постійну коронку. І в нас терміни всього лікування будуть 2 місяці там, і тиждень. А якщо ми не мали змоги його навантажити одразу, там він не отримав первинної стабілізації, то ми виробляємо, виготовляємо тимчасову коронку, він ходить ще 1 місяць, то максимальні терміни складають 3 місяці. Це набагато швидше, ніж якщо ми будемо працювати традиційно. Скорочення кількості і тривалості візитів, воно випливає з цього скороченого часу лікування. Якщо нам не треба приходити на ще одну операцію по встановленню імплантату, то звичайно, що у нас буде скорочення кількості візитів. А по встановленню імплантатів будь-яка хірургічна маніпуляція, вона тягне за собою ще декілька оглядів там та зняття швів. Тож скорочення кількості візитів буде досить значним. Менше тимчасових конструкцій. Це супер-супер дуже важливо. І це може бути одною з основних переваг, тому що можемо уявити таку ситуацію. У нас людина запротезована там декілька років тому. В неї виготовлені там керамічні реставрації у фронтальній ділянці, там я не знаю, 8-10, там всі зуби, немає значення, і вона травмує передній зуб, різець, він ламається, і нам треба його якось замістити. Які в нас є варіанти? Нам треба або знімати ще 2 коронки там чи вініри для того, щоб зробити тимчасовий місточок, або ми не маємо ніякої можливості виготовити Мерріленд в такому випадку, бо воно просто не буде приклеюватися до кераміки нормально, буде постійно розфіксовуватися і буде приводити до зневіри пацієнта та його дискомфорту, як мінімум. Ми можемо ще виготовити змінну конструкцію, якусь капу, як ми зазвичай робили з штучним зубом, або такий знімний протез з одним зубом, але це все фігня повна, ви розумієте, що кожен раз, коли людині треба попити кави в кафе, вона має знімати цей передній зуб, або якщо вона цього не зробить, то вся ця капа буде коричнева. Тому це дуже крута штука, це зменшення кількості тимчасових конструкцій. Бо конструкція тимчасова на негайно навантаженому імплантаті, вона досить стабільна, вона дуже стабільна в порівнянні з тимчасовими конструкціями на своїх зубах, з моєї точки зору, якщо все нормально з первинною стабілізацією імплантату, і вона може бути досить естетичною. І менше витрат – це також перевага. Це дуже добра перевага, якщо брати на увагу такий варіант, коли ми видалили зуб, в нас відбулася атрофія кісткової тканини, ми маємо після цього ще робити аугментацію, ми маємо витрачати штучну кістку та мембрану. І тоді затрати пацієнта будуть досить вагомими. І зазвичай в нас, якщо ми складаємо план лікування, негайна імплантація
ми не додаємо туди якийсь кістковий матеріал, який використовується, його там використовується досить мало. Вона коштує так, як і відтермінована імплантація. Але якщо ми за рахунок цього можемо уникнути кісткової пластики, то ми значно зменшуємо витрати пацієнта. Наскільки це передбачено, сама негайна імплантація, чи наскільки в нас більше ризиків, так? Ну, згідно дослідженням, я не буду довго про це говорити, це, я не знаю, це тема вже останніх, мабуть, років 10, якщо не більше. Я думаю, що зараз вже на 100% ми розуміємо, що не має значення, це одиночний імплантат, чи це реабілітація якась всієї щелепи, негайне навантаження, воно є таким же передбачуваним, як і відтерміноване. Так, у нас є дуже схожі цифри, і на протязі одного року там чи 5 років ми маємо дуже-дуже гарні результати майже в усіх дослідженнях. Так, ви бачите тут цифри по виживанню імплантатів та втраті імплантатів, і досить високі цифри, від 97 до 100% виживання імплантату, і втрата маргінальної кісткової тканини складає від 0,8 до 1,5 мм. І в порівнянні з традиційним навантаженням, там від 95 до 100% також survival rate, цифри дуже схожі. Не дуже хочеться на цьому зупинятися, і я хотів би цитувати тільки одне дослідження ще одної консенсусної конференції, які мені дуже подобаються. Це вже 5-та консенсусна конференція у 2013 році, і тут зазначено, що дуже висока доказовість негайної імплантації в мікротекстурованих дентальних імплантатів, якщо був одночасно зафіксований незнімний протез на беззубій повністю нижній щелепі і верхній щелепі. І вона має таку ж передбачуваність, як раннє та традиційне навантаження. Це висновки консенсусної конференції. І воно може бути рекомендовано для використання на нижній, на верхній щелепі. Це як ще один висновок. Тож для нас вже давно немає питання, чи ми ризикуємо чимось при негайній імплантації, чи ми не ризикуємо. І в нашій клініці втрата імплантатів при негайному навантаженні чи відтермінованому, вони дуже схожі, вони сходяться з дослідженнями, тому всі, ще раз скажу, всі імплантати, які знаходяться в зоні посмішки, вони навантажуються негайно, якщо ми отримали первинну стабілізацію. Які ж у нас ризики негайної імплантації? Які мінуси? Перший ризик – це рецесія ясенного краю. Також дуже багато хто про це знає, дуже багато хто про це говорить, і дійсно, ми маємо таку проблему, це рецесія ясеного краю, яку досить важко передбачити, але є деякі фактори, які впливають на величину цієї рецесії, ми поговоримо про неї трохи пізніше. Наступний ризик – це негайне, це дезінтеграція імплантату, але ми знаємо, що там проценти, відсотки десь такі, як і у відтермінованої імплантації. Але ця дезінтеграція імплантату, вона тягне за собою дуже багато недоліків, таких як збільшення етапів лікування. Нам треба видалити імплантат, нам треба встановити новий імплантат. Нам, можливо, знадобиться ще якась додаткова кісткова пластика. Це тягне за собою збільшення кількості і тривалості відвідувань. То всі ці переваги, які були у негайної імплантації, які ми тільки що оговорювали, вони сходять на нівець, якщо ми втрачаємо цей імплантат, це всім зрозуміло. Збільшення витрат зазвичай збільшення витрат лікаря, бо пацієнт вже не доплачує нічого за перевстановлений імплантат. І найголовніша проблема – це зневіра клієнта.
Та, якщо ми втрачаємо імплантат, то пацієнт, ну, це нікому це не подобається, всі це розуміють. І мене не дуже цікавить там виживання імплантату, його survival rate, бо відсотки там вже визначилися, що вони дуже схожі. Але якщо це естетична зона, навіть якщо це не естетична зона, то естетичні ризики мене турбують також дуже сильно. Бо ця рецесія на імплантаті при високій посмішці, якщо це перший різець, вона може відігравати дуже велику роль в естетиці посмішки. І у нас дуже вибагливі пацієнти. Я знаю, що пацієнти зараз стали більш вибагливими, а вони вже краще розбираються в стоматології, і вони бачать багато зубів, коли вони тільки збираються зробити, займатися своєю посмішкою. Вони дуже багато зубів бачать в Інстаграмі, вони знають, як це має бути. Тому вони дуже-дуже вибагливі до естетики. І мені дуже сподобалося таке рев'ю велике, яке збирало дані з 2000 по 2015 рік, і було оглянуто 609 пацієнтів, так, 17 досліджень, і висновок такого дослідження був те, що те, що ми можемо використовувати негайну імплантацію, особливо без відкидання лоскоту, для естетичної реабілітації. Але основний ризик – це те, що вибір клінічних випадків має критично важливе значення. Основна теза цього дослідження, так? І я намагався в цій лекції підібрати і підказати, як я особисто вибираю клінічні випадки для того, щоб моя негайна імплантація була найбільш передбачувана. Перш за все, так, якщо ми говоримо, давайте розділимо трохи, будемо говорити про негайну імплантацію в дистальних відділах, зараз поговоримо про негайну імплантацію в ділянці передніх зубів. І будемо говорити тільки про вибір клінічних випадків. На що звертаємо увагу в першу чергу? В першу чергу я не відкриваю комп'ютерну томографію. Якщо мені треба спланувати імплантацію у фронтальному відділі, я відкриваю завжди фотографії. Бо звертаємо увагу в першу чергу на рівень посмішки та звертаємо увагу на рівень ясенного краю на тому зубі, який нам ми маємо видаляти. І для того, щоб наша імплантація була якнаймога прогнозована, негайна імплантація була якнаймога більш прогнозованою, рівень ясен на тому зубі, який ми маємо видаляти, має бути корональніший або хоча б на тому ж рівні, як колатеральний зуб, симетричний зуб. І давайте розглянемо такий клінічний випадок. Ми бачимо, що маємо тимчасову конструкцію на зубі 11-1, і рівень ясен зовсім не відповідає моїм уявленням про негайну імплантацію. Він значно, я думаю, що на 2-3 мм він апікальніший, ніж на сусідньому зубі. І в такому випадку буде дуже-дуже важко зробити нормальну естетичну реабілітацію. Але цей пацієнт приїхав до мене після травми. У нас дуже багато сьогодні буде клінічних випадків з травмою передніх зубів, там передніх та не тільки передніх. Я думаю, що в цей час це має стати в нагоді нам. І травма – це одна із, я думаю, що найчастіших причин для видалення передніх зубів. Перелам кореню, перелам коронкової частини, який зруйновує зуб досить глибоко. Цей пацієнт втратив зуб у бійці, і він потрапив до місцевого стоматолога, йому цей зуб якось відновили там тимчасово і видалили.
частину зуба коронкову, так, частину, яка там ще хиталася. Коли я зняв цю тимчасову конструкцію, я просто дуже зрадів, тому що ситуація була значно кращою, ніж вона виглядала на перший погляд. І рівень ЯСН в такому випадку був досить нормальним для того, щоб ми говорили про негайну імплантацію. Так виглядає ця реабілітація після 5 чи 6 років в порожнині рота. Бачите, що я думаю, що нам вдалося зберігти і рівень сосочків ясенних, і рівень ясенного краю досить схожим на натуральний, навіть текстуру м'яких тканин. Але, що дуже важливо, це те, що зазначалося в цій статті, це рівень рецесії, яку ми можемо мати з огляду на ці 600 імплантатів, коли ми робимо негайну імплантацію. І там мова йшла про те, що середній рівень рецесії м'яких тканин був менший, ніж 0,95 міліметрів, менше, ніж 1 міліметр. Що ми можемо зробити для того, щоб компенсувати цей рівень, середній рівень рецесії? Тобто рецесія на негайно навантажених, на негайно встановлених імплантатах, згідно цьому дослідженню, вона є плюс-мінус завжди. Тому для того, щоб це скомпенсувати, ми маємо використовувати сполучно тканинний трансплантат, який може скомпенсувати цю рецесію, яка можлива при негайній імплантації. Так? Це інше дослідження, яке каже, що використання сполучення тканинного трансплантату приводить до меншої рецесії при негайному встановленні імплантату, при негайній імплантації. Тому ми зробили для себе ще один висновок, що сполучення тканинний трансплантат, аугментація м'яких тканин повинна супроводжувати кожну негайну імплантацію в естетичній ділянці. В естетичній ділянці, а потім ми почали це робити і на всіх премолярах. Навіть якщо рівень ясенного краю, якщо це вихідна ситуація, то ми розуміємо, якщо у нас буде рецесія в 1 міліметр, то ми не зможемо досягнути такого результату на виході, тому тут також використовувався сполучено тканинний трансплантат. На прикладі такого клінічного кейсу, ви бачите, це також травма, це перелам кореня, вертикальна тріщина кореня. Змістилася трохи коронка, там була куксова вкладка металева після також якоїсь травми, я не знаю, що там трапилося, але зуб змінив положення, тому з'явилася діастема, і після зняття коронки ми побачили в мікроскопі цю вертикальну тріщину, тому ми запланували негайну імплантацію. Так, рівень ясенного краю тут ідеальний, він ще трохи корональніший, ніж на сусідньому різці. Це дає нам нагоду сподіватися на те, що у нас буде нормальний естетичний результат. Так виглядає клінічна ситуація після імплантації. Одразу після імплантації тут ми використовували досить великий трансплантат з бугра. І це ситуація з тимчасовою коронкою. Через 2 місяці, яку ми потім змінили на постійну коронку, ми бачимо, що рівень ясенного краю, він на менше, ніж на 0,5 міліметра апікальніший, але трансплантат з бугра має властивість доросту, і ми бачимо, що десь через 4-5 місяців ця фотографія була зроблена на профігієні, рівень ясенного краю вже був значно корональніший, і ми маємо приємний, досить нормальний естетичний результат по реабілітації цього одного зуба. Так, тут ми ще робили імплантацію в бічних ділянках, але сусідні до цього зуба ми не чіпали. Або така імплантація, тут також рівень ясенного краю. Звертаємо увагу на рівень ясенного краю завжди. Проблема тут із зубом 2-1. Ця проблема – це резорбція кореня цього зубу. І це показ до видалення. Хоча тут вже зроблена така естетична якась реставрація, яка працювала багато років, але ми мали видаляти цей зуб 2-1, оцінюємо рівень ясенного краю,
він в нормі, можемо давати, можемо мати сподівання на те, що ми отримаємо гарний естетичний результат, та йдемо на негайну імплантацію, сполучено тканинний трансплантат та негайне навантаження. Це наші три речі, які можуть забезпечувати нам добрий естетичний результат. Так? І це тимчасова коронка, ми бачимо рівень м'яких тканин, текстуру, ми бачимо положення ясенні сосочки. Так, і це профіль м'яких тканин, який ми отримали після тимчасового протезування. Так, рівень залишається таким, як він був. Друге, на що я звертаю увагу при плануванні негайної імплантації. Перше – це рівень ясенного краю. Перше – це, і друге – це товщина вестибулярної кортикальної пластинки. І ми бачимо зовсім різні клінічні ситуації. В цьому випадку я вже відкриваю КТ. Так, якщо я бачу, що тут все класно буде з ясними, відкриваємо КТ і оцінюємо кількість, товщину кортикальної пластинки в ділянці плануємої імплантації, плановано. І у нас досить різна ситуація зліва і справа. Ви бачите, що при видаленні зуба з правої сторони ми будемо мати дуже-дуже товсту кортикальну пластинку. З лівої сторони ми будемо мати тонку кортикальну пластинку на апексі імплантату, але якщо уважно придивитися, біля платформи імплантату кістка досить товста, тому ми не звертаємо увагу на те, що в нас буде тонка кістка десь під носом, так? А найважливіша частина – це маргінальна частина кісткової тканини. Вона має бути досить товстою. А якою? Наскільки товстою вона має бути? У нас є така невеличка табличка, так, як ми маємо, що ми маємо робити і що ми маємо оцінювати. По-перше, ми оцінюємо, чи інтактна в нас кортикальна пластинка, чи вона є в наявності взагалі, чи там є дегесенція. Це кісткова рецесія, яка може трапитися за рахунок захворювання на цьому зубі, вона може трапитися за рахунок вертикальної тріщини, вона може трапитися за рахунок там пародонтиту або просто фенотипу пацієнту. Якщо в нас є дегесенція і рівень кісткової тканини значно нижчий, ніж на сусідніх зубах, ні, навіть не так. Якщо він нижчий, ніж платформа запланованого імплантату, то значно більш передбачуваним буде зробити відтерміновану імплантацію в ділянці, де є дегесенція, зробити там кісткову пластику і встановити імплантат. Ми так робимо не завжди, але якщо ви починаєте тільки з негайної імплантації, починаєте з негайною імплантацією працювати, будь ласка, намагайтеся, щоб кортикальна пластинка на ваших запланованих імплантаціях виглядала приблизно ось так. Це дуже важливо, і це буде впливати на естетичний результат на 100%. І ми говорили про те, що в нас є декілька факторів, які можуть нас тримати в безпеці при негайній імплантації, і це один із найважливіших цих факторів. Тому, якщо ви раніше не робили негайну імплантацію, то при наявності дегесенції краще піти на відтерміновану імплантацію. Чому відтерміновано? Тому що ви можете загоїти м'які тканини, після чого ви можете встановити імплантат та зробити кісткову пластику. І потім ви можете це все зашити, і воно буде загоюватися первинним натягом. Якщо це зробити все одночасно, то там виникає дуже багато питань і проблем, і там треба мати деякий досвід там в аугментації. Але ж який відсоток зубів, які ми видаляємо, має інтактну кортикальну пластинку? Досить невеликий, бо якщо б там не було проблем з тим зубом, на що б ми його видаляли? Так? Проблеми на зубах зазвичай приводять до проблем на кісткової тканини, яка оточує цей зуб. Другий момент. Якщо в нас є ця кортикальна пластинка, круто, вже половина успіху нам гарантована, ми далі оцінюємо товщину цієї кортикальної пластинки. Тому що
Є таке поняття, як bundle bone, така пучкова кісткова тканина, яка оточує корінь зуба, і вона отримує кровопостачання від періодонту. І при видаленні зуба вона буде просто розсмоктуватися, атрофувати. І якщо вона буде затонка кортикальна пластинка, то ви отримаєте знову ж таки дегесенцію. А ми пам'ятаємо, що при дегесенції ми не встановлюємо негайно імплантати. Але і товщина цієї кортикальної пластинки для передбачуваної негайної імплантації по дослідженням має бути хоча б 1,5 мм. Якщо в нас менше ніж 1,5 мм, то ми йдемо на відтерміновану імплантацію знову ж таки. Але який відсоток у нас такої класної кортикальної пластинки, що вона у нас є, і вона ще й 1,5 мм, це не досить часто трапляється, тому ви маєте розділяти просто ті клінічні випадки і розуміти, і навіть використовувати при консультації, казати, що так, у вас ми можемо йти на негайну імплантацію, тут не буде ніяких проблем. Ми просто робимо, видаляємо зуб, ставимо імплантат. Пам'ятаємо, що ми робимо сполучений тканинний трансплантат та негайно навантажуємо його, так? Але якщо кондиція кісткової тканини та м'яких тканин в нас не ідеальна, то ми маємо попередити пацієнта, що тут у нас вже виникають ризики. Не ризики того, що ми втратимо імплантат, а ризики естетичні, які можуть дуже сильно впливати на задоволення пацієнта, так, і довіру його до вас подальшу. І зазвичай ми маємо справу з такими кейсами, де кортикальна пластинка виглядає приблизно ось так, десь тут вона 0,8 мм, або ось так, де є дегесенція, і ми бачимо, що тут міліметрів на 5-7 немає просто тієї кісткової тканини вестибулярна, або вона є така, вона дуже-дуже тонка, як папірусна бумага. І тут вже треба використовувати техніки більш складні і відповідно до того менш передбачувані. Але це реально робити. І на прикладі такого клінічного случаю ви бачите, що тут вона і тонка, і нема. Це тріщина корня, тут видно на правому слайді саму тріщину, так, вона вже давня. Таке ми бачимо там на багатьох металевих куксових вкладках. І зліва ми бачимо результат після імплантації через 2 роки, чи через 2, чи через 3 роки. Якщо я не помиляюся, це був мій перший BLX-імплантат. І це, відповідно, було взимку 2019-го, мені здається. Тому 2 роки. 2 роки, бо це КТ ми робили в 2021-му. Тут ми робили кісткову пластику, і на протязі 2 років вона зберігається біля шийки імплантату, там немає ніякої резорбції. Я зробив відео цієї кісткової пластики, якщо я не помиляюся. Зараз ми спробуємо його запустити. Це приклад відтермінованої імплантації ранньої, коли ми дочекалися тільки-тільки загоєнням яких тканин. Це те, про що я казав, що це більш передбачуване. М'які тканини тут пройшло десь 1,5-2 місяці, не більше. І ну, ви бачите, що там зараз побачите, що там буде досить така молода кістка. Знаємо, що ми йдемо на кісткову пластику, тому ми відшаровуємо більший клапоть, ніж ми робимо це зазвичай. Ми заходимо на сусідні зуби, якщо буде потрібно, ми зробимо навіть вертикальний розріз дистально. Головне, щоб головна умова, щоб ми співставили краї рани досить пасивно. Не досить, а навіть 100% пасивно. Так. Ми робимо мобілізацію, відокремлюємо цю молоду кістку. Якщо ми будемо робити кісткову пластику, треба видаляти, ну я так роблю, видаляємо цю сформовану кістку.
для того, щоб ми могли нормально позиціонувати імплантат і вкрити його кістковим матеріалом, мембраною. Після видалення цього зубу зазвичай саме відшаровування займає більше часу, ніж сама імплантація, особливо якщо це робиться з використанням шаблону. Ну, так, я і казав, вертикальний розріз. Давно не бачив цього відео. Десь рік, мабуть. Зараз я відкрився побільше. Ви бачите, що тут немає ніякої вестибулярної кортикальної пластини. Це все грануляції, які нам доведеться забрати. Але я можу зробити кісткову пластику. В Бузера дуже багато досліджень Белсера та Бузера з приводу аугментації при ранній імплантації, як вона чудово та передбачувано працює. Вони неодноразово описані у всіх ITI трітмент-гайдах. Тому я показую це відео, тому що це стандартний протокол при ситуаціях, коли в нас дуже тонка або відсутня кортикальна пластина. Це нестандартна ситуація для нас, ми не завжди так робимо, ми використовуємо різні техніки, такі як сендвіч-техніки або IDR там, при одночасному видаленні при таких дефектах, але інколи, якщо ми знаємо, що протокол має бути на 100% передбачуваним, то це він. Видаляємо зуб, через 1.5-2 місяці ми заходимо в цю ділянку, встановлюємо імплантат і робимо латеральну аугментацію. Бачите, що попередньо, звичайно, ми очищуємо зуби, бо в нас буде кісткова пластика, буде імплантація, корені мають бути чистими. Свердління ми робимо без іригації для того, щоб трохи збирати кісткову тканину та краще контролювати сверло. Це вже таке звичка, мені здається. Навіть якщо нам не вдається зібрати якусь кісткову тканину з водою сверлити, мені вже не дуже. Бачите, що свердло на початку свердління ми розташовуємо на 90 градусів по відношенні до кісткової тканини, до кісткової кортикальної пластини, піднебідної, вибачте. Так само, як і імплантат, якщо він агресивний, подивіться, ми його розташували під 90 градусів, почали його закручувати і після цього змінили його положення. Агресивні імплантати дозволяють це зробити. Це дуже круто, вони дуже добре працюють при негайній імплантації і дозволяють отримати досить великий торк при будь-якій ситуації. Ми пам'ятаємо, що торк – це наше все, дозволяє нам виготовити тимчасову конструкцію. Так, це встановлений імплантат. Бачите, що біля 50% його вестибулярної поверхні воно не вкрите кісткою. Тому, звичайно, що тут ми маємо зробити кісткову пластику. Так. 3D-позиціонування імплантату. Зараз у нас трохи бракує часу, ми не будемо приділяти цьому увагу, але це дуже-дуже важливо. Але це важливо при будь-якій імплантації, чи це буде негайне, чи відтерміновано. Тому я вважаю, що це просто базові знання, які ми маємо знати і використовувати при імплантації кожного разу. Ми не будемо зупинятися на цьому. Встановлення заглушки. До речі, мені здається, що це заглушка від БЛТ. І латеральна аугментація. Мобілізація, пасивізація вестибулярного лоскуту.
вкладання мембрани. Мембрану в таких випадках я зазвичай не фіксую пінами, бо дуже близько розташовані корені сусідніх зубів, і піни важко застосовувати в такому випадку. І я фіксую мембрану за рахунок резорбуючого шовного матеріалу. Для цього ми використовуємо такий шов. Ми маємо зафіксувати нашу нитку в ту ділянку окістя, яка ще фіксована, не ту, яку ми мобілізували, а яка розташована апікальніше, і вона є фіксована, тоді ми можемо дуже добре фіксувати цей нашу мембрану і наш аугментат. І потім ми все зашиваємо. Тобто не будемо дуже довго приділяти цьому увагу. Наступний момент – це товщина слизової. Товщина слизової – це такий досить суб'єктивний момент, як на мене. Так, існує багато досліджень, які дозволяють нам вимірювати товщину слизової, але там дуже багато факторів супутніх пов'язані з товщиною слизової і ризиком рецесії та проблем при імплантації. І товщина слизової, вона просто підсилює ці фактори ризику в рази. Тому ми маємо відрізняти таку товсту слизову і казати, що тут буде, ну, реально тут шанси на успіх, вони біля 100%, тут неможливо щось погано зробити, і маємо відрізняти таку тонку слизову, яка дуже часто нам трапляється на нижній щелепі. До речі, тут імплантат в ділянці ікла, в ділянці 33-го зуба, і це таке невелике порушення нашого протоколу, коли ми не використовували сполучений тканинний трансплантат. Ви бачите, у нас тут не дуже добра ситуація з сосочками, але вона така на абсолютно на всіх зубах, бо в пацієнтки є парадонтит, і ми маємо дуже класний контур прорізування на 33-му цьому штучному зубі на імплантаті. За рахунок того, що в імплантаті були досить тонка шийка. Там шийка, вихід з імплантату всього 2,7 мм, ми маємо дуже багато місця для м'яких тканин. Тому товщина слизової, вона стає більша, чим менше виход у нас з імплантату. І в нас може бути така ситуація, коли ми маємо видаляти зуб 1-1, який також зазнав там тріщини корня, і ну, це просто жах. Реально, це ситуація, коли навіть не треба дивитися комп'ютерну томографію. Тут ми знаємо, що в нас буде багато проблем навіть просто за рахунок м'яких тканин. Бо ясно, тут дуже запалені, і нам було дуже важко їх привести в якийсь нормальний стан. Ця пацієнтка була з іншого міста, і в неї були проблеми з цією ортопедичною конструкцією, тож ясно, були там перманентно в такому стані. І в нас є ще одна проблема – це товщина прикріплених ясен. Вона тут складала біля 1 мм. Ми розуміємо, що це, по суті, вони не прикріплені. Вони кератинізовані 1 мм, але вони не прикріплені, бо всього 1 мм. І ми розуміємо, що ми не зможемо зробити таке в один етап, таку історію, тому тут ми робили видалення зуба, встановлення імплантату з негайним навантаженням, і після цього ми ще робили пластику м'яких тканин, стріп методикою. В неї середній рівень посмішки, і там при її посмішці видно тільки сосочки, тому наше завдання номер один було зберегти міжясення сосочки. Цього трансплантату, ну, ви бачите, що він розташований прямо під губою, там вже видно губу між центральними різцями, і цей трансплантат іншого кольору його не видно, але ми значно збільшили об'єм прикріплених кератинізованих ясен. Четвертий момент, на який ми звертаємо увагу, це наявність переапікальної кісткової тканини.
Це ми також дивимося на комп'ютерній томографії. І дуже багато складнощів можуть виникати, коли в нас немає перепікальної кісткової тканини. Дуже часто це буває в ділянці промолярів на верхній щелепі. Доволі часто це буває в ділянці центральних різців, там, де досить низько розташована ніс, так? І це значно погіршує умови для стабілізації імплантату. Ми говоримо про цю ділянку, яка зазвичай розташована більш піднебінно від кореня зуба, який ми маємо видаляти. І це саме в цю ділянку ми вводимо наше свердло під 90 градусів, і потім ми міняємо кут, напрямок свердлення та введення імплантату. Бо ми маємо зафіксуватися от цій ділянці, яка зараз виділена червоним. І це інший приклад, так, це та кісткова тканина, на яку ми розраховуємо. І агресивність імплантату тут грає дуже велике значення, бо зафіксуватися в 3-4 мм апікальної цієї кісткової тканини імплантатом не дуже агресивним може бути доволі складно. І ми бачимо тут дуже велику кількість кісткової тканини, яка нам може посприяти в стабілізації імплантату, тому ми можемо використовувати тут не дуже агресивні імплантати. Тут також дуже багато кісткової тканини, а в деяких випадках, от як на рентгенографії справа, ми можемо навіть не робити ніякі свердління там додаткові, ми просто за рахунок агресивності імплантату можемо його встановлювати безпосередньо в лунку. Ще один момент, який нас може дуже турбувати. Це ще декілька років назад, навіть не так давно, я думаю, що роки 4 тому, максимум 5, для нас було табу і було показано до відтермінованої імплантації. Це інфекція в ділянці планованої імплантації. Якщо ми йшли на видалення зуба, ми раніше готувалися завжди на одночасно на негайну імплантацію. Завжди це в нас був такий протокол. Якщо ми бачили всі попередні принципи, якщо вони збережені, так, якщо в нас є наявність кісткової тканини, куди ми можемо встановлювати імплантат, якщо в нас все нормально з яснами, і якщо в нас є кортикальна пластинка, то ми завжди після видалення зуба йшли на імплантацію. Ми до цього готувалися, але ми попереджали пацієнта, що якщо там буде активний гнійний процес, то ми маємо переходити до відтермінованої імплантації. Ми закінчуємо тільки видаленням зуба. Йшли роки, і трохи мінялася точка зору з доказової медицини в дослідженнях. І зараз ми бачимо все більше і більше досліджень, які кажуть, які говорять, що ми можемо працювати досить передбачувано в ділянці в інфікованих лунках. Це є дуже-дуже важливим, тому що трохи більше року тому назад ми значно збільшили обсяги негайної імплантації в людей, яких немає зубів, або в них залишилися ті зуби, які ми маємо видаляти. І ми розуміємо, що якщо ми маємо видаляти, там у нас на щелепі є 5-7 зубів, які дуже там мають якийсь там парадонтит, чи в них там карієс корня, ну вони в поганому стані, і ми маємо їх видалити та встановити імплантат. Якщо у нас буде інфекція десь на одному зубі, і ми через цю інфекцію маємо відкласти встановлення імплантату в цій ділянці, то ми маємо відкласти всю реабілітацію, і людина після видалення зубів, вона залишається зовсім без зубів. А ділянок, згідно з дослідженням, від 95% людей, які потребують тотальну реабілітацію на імплантатах на одній щелепі, 95% мають хоча б один зуб. І рівень здоров'я у зубів, які ми маємо видаляти в таких випадках. Ну, ви всі також розумієте, що там зуби дуже погані, і там досить часто можуть виникати активні інфекційні процеси. Тому
Ми почали працювати з такими випадками досить активно і почали все частіше і частіше в літературі зустрічати доказову базу цієї точки зору. І ми бачимо, що 8 із 10 систематичних досліджень постановили передбачуваний результат ділянці інфікованих лунок, якщо проводився кюретаж. І два з них, вони не сказали, що це не можна робити. Вони просто, докази там були непереконливими, і ми маємо робити ще дослідження для того, щоб докази були більш переконливими. Так? Наступний момент – це вибір дизайну та розміру імплантату. Чому це важливо? Тому що, повертаючись до цієї ж статті, ми бачимо, що всі ці імплантати, які там мали там на велику рецесію і мали дуже великий відсоток виживання, вони були негайно навантажені. І негайне навантаження в даний момент нам потрібно не тільки для того, щоб зробити естетичну та функціональну реабілітацію та все інше, що ми перед цим говорили, але й для того, щоб зберегти профіль м'яких тканин після видалення зубу. Вони, наша реставрація, форма зуба, вона забезпечує підтримку м'яким тканинам. Тому кожного разу, якщо ми маємо таку нагоду, ми маємо робити негайне навантаження на встановлених імплантатах. Особливо, якщо у нас була негайна імплантація. Ми видалили зуб, значить збережені сосочки, збережений контур м'яких тканин, ми маємо зробити негайну імплантацію. Покласти туди сполучені тканини і трансплантат та зробити негайно навантаження. Що нам потрібно для того, щоб ми робили негайне навантаження? Це те, про що ми тільки що говорили. Це ідеальна ситуація, негайні протоколи навантаження. Ми маємо вже дуже велику кількість досліджень. Ми маємо покращену первинну стабілізацію за рахунок нових дизайнів імплантатів. Бачите, що навіть там досить консервативна фірма Штрауман, вона рухається в цей бік, і зараз там вона зробила, там вже досить давно зробила більш агресивну форму імплантатів, яка допомагає нам більше робити негайного навантаження. А також дизайнери імплантатів фірми, виробники імплантатів працюють над модифікацією поверхень, які нам також допомагають ці негайні імплантації. Давайте поговоримо про стабілізацію імплантатів, які вони бувають, і що це таке. Остеоінтеграція, так, це ми поділяємо первинну стабілізацію та вторинну стабілізацію. Первинна стабілізація, на неї впливає кількість та якість кісткової тканини та дизайн імплантату. В той час, як на вторинну стабілізацію впливає первинна стабілізація, те, з якою силою у нас був закручений імплантат, це не пряма кореляція, не треба вважати, що там чим сильніше закручений імплантат, тим краще буде вторинна стабілізація, це зовсім не так, але зараз у нас немає часу, є дослідження, які достовірно говорять про те, що якщо у нас погана первинна стабілізація, досить низька, то ми маємо подовшити терміни остеоінтеграції, збільшити їх з 2 до 4 місяців. І це також, якщо я не помиляюся, висновки якоїсь консенсусної конференції ITI, одної з останніх. На вторинну стабілізацію впливає поверхня імплантата та біологічна відповідь пацієнта. Трохи більше про це. І первинна стабілізація – це про механіку. Це, по суті, баланс між діаметром препарування кістки та самонарізними можливостями імплантату. Чому це механіка? Тому що первинна стабілізація – це стабілізація шурупа, закрученому в деревину, чи в пінопласт, чи, я не знаю, щось дуже щільне. Тому це механіка, і це баланс, це дійсно баланс між діаметром препарування кістки. Тут дуже класний такий допис.
баланс між перепарованням кістки та самонерозними можливостями імплантату. І на неї дуже впливає якість кісткової тканини та хірургічні техніки. Хірургічні техніки, які ми можемо використовувати для збільшення щільності кісткової тканини, це там використання остеотомів, використання навіть кісткового графту для підвищення кісткової первинної стабілізації. А вторинна стабілізація – це вже з'єднання між кісткою та поверхнею імплантату. Це безпосередня остеоінтеграція, так? І ці властивості безпосередньо пов'язані з поверхнею, не з формою імплантату, а з поверхнею. І дуже важливо, що ризики, пов'язані з негайним навантаженням, зникають після остеоінтеграції, так? Якщо у нас інтегрований імплантат, то всі ті ризики, які ми оговорювали перед цим, вони зникають. Стабілізація імплантата. Від чого вона залежить, так? На неї впливає кількість кісткової тканини. Це зрозуміло, так? Якщо у нас дуже мало кісткової тканини, то ми не можемо розраховувати на первинну стабілізацію. Чому я про це говорю? Ми видалили зуб. Це може бути там, наприклад, премоляр. Ми бачимо, що в нас дуже мало кісткової тканини. Там вже верхній щелепний синус, апікальніше, в нас дуже тонкі стінки, поряд розташовані корені. Ми бачимо, що ми ніяк не застабілізуємо імплантат, і ми йдемо на відтерміновану імплантацію. Так, уявляємо таку ситуацію. Ми чекаємо до загоєння м'яких тканин від 2 до 3 місяців в ділянці премоляру. Ми робимо повторну комп'ютерну томографію. Часткове відновлення кісткової тканини ми можемо побачити вже через 4 місяці. Якщо ситуація дозволяє, ми бачимо, що в нас більше шансів на успіх, на те, що ми застабілізуємо імплантат, то ми можемо йти після цього на імплантацію. Якщо ми бачимо, що в нас недостатньо кісткової тканини, то ми чекаємо ще 2 місяці, 6 місяців загалом, до формування переосту, так і кінцевого формування кісткової тканини. Далі впливає позиціонування імплантату, там розподіл, довжина та діаметр імплантату. Так? Ми розуміємо, що імплантати більшого діаметру вони краще стабілізуються, але треба бути дуже обережним, тому що діаметр імплантату він впливає на положення платформи, так, а з-за цього він впливає і на естетичний результат. Що впливає ще? Фенотип. Це просто фенотип кісткової тканини пацієнта. Це впливає на кількість кісткової тканини. Так? Зазвичай чому ми бачимо в одної людини дуже товсту кортикальну пластинку, а в іншої, там, якщо там навіть не було ніякої патології, вона буде як папірусна бумага. Тому що це фенотип. Просто в неї більша кількість так генетично склалося. Так? Причина втрати зубів. Якщо у нас причина була травма, то зазвичай ми можемо не мати ту вестибулярну кісткову тканину, кортикальну пластинку, так як і при травматичному видаленні. Травматичне видалення зазвичай призводить до зменшення кісткової тканини. Так? Що нам може допомогти? Це планування лікування. Обов'язково робити комп'ютерну томографію. Всі розуміють. Ортопедичне планування, цифрове планування. Так, ми маємо використовувати наявні цифрові інструменти для того, щоб більш прогнозовано встановлювати імплантат. Тоді нам може це допомогти використовувати весь об'єм залишкової кісткової тканини. Якість кісткової тканини також впливає на стабілізацію. Що це таке якість кісткової тканини? Це щільність її, перш за все. Ми відносно можемо це визначити по комп'ютерній томографії, комп'ютерно-променевою. Також на щільність впливає хірургічний протокол і послідовність свердління, що є одним те саме по суті. І за рахунок зміни хірургічного протоколу в 90% випадків своїх я впливаю на первинну стабілізацію імплантату. Я можу використовувати агресивні імплантати та використовувати
менше за діаметром сверла для того, щоб отримувати більше первинну стабілізацію. Ми казали, що первинна стабілізація – це баланс між діаметром препарування кістки та саморезними властивостями імплантату. Це є хірургічний протокол. І він має бути адаптований до щільності та кількості кісткової тканини. Що впливає на якість кісткової тканини? Стан здоров'я пацієнта, паління та вживання деяких медикаментів, таких як, це може бути просто остеопороз, так, і ми маємо також планувати лікування, ми маємо підбирати вірний, нормальний там діаметр та правильну форму імплантату, правильний дизайн імплантату, якщо ми працюємо в м'якій кістці. Ми маємо це спрогнозувати перед тим, як ми йдемо на операцію. Ми маємо подумати про те, що може нам потрібно буде використати остеотом, або що ми там не отримуємо первинну стабілізацію і не зможемо навантажити цей імплантат. Це дуже часто відбувається в дистальних ділянках верхньої щелепи. Це супер цікавий для мене слайд був, супер цікавий. Це діаграма, яка показує первинну стабілізацію в залежності від дизайну імплантату. Зрозуміло, навіщо зробили Штроман зробив більш агресивний імплантат, тому що він дозволяє підвищувати торк, так, стабілізацію, первинну стабілізацію імплантату. Але що дуже цікаво було для мене, що це має значення тільки на не дуже довгих імплантатах, так, на імплантатах 12 мм і менше. Тому при тотальних реабілітаціях переважно я використовую імплантати там 14 мм і більше, тому що там немає значення вже наскільки агресивні в тебе імплантати. Ви бачите, що вже на 13 мм імплантат BLX, він в порівнянні з імплантатом BLT, ви маєте однаковий торк. Так? Але що дуже цікаво, те, що імплантат з більшим діаметром навіть, але менш агресивний, він має менший торк, ніж агресивний імплантат з меншим діаметром. Так, якщо у нас ми не можемо використати там якісь довгі імплантати, це дуже, дуже класний інструмент, довгі імплантати, так, і я не знаю, чи багато людей там в Україні замовляли. Я знаю, що в Харкові всього декілька людей замовляли імплантати там по 18 мм. Вони у нас були на складі. Але якщо ми йдемо на негайну імплантацію, ми маємо, у нас повинні бути довгі імплантати. Це може бути не той імплантат, який ви запланували, але у нас завжди має бути імплантат спасіння. Ми будемо про них говорити. І вони зазвичай вони довші, ніж ті імплантати, які ви запланували до встановлення. Вимір стабільності, як її оцінювати взагалі, так? І первинну стабілізацію ми можемо оцінити по опору при засвердленні, так? І це дуже важливо. Дуже важливо, і всі дослідження говорять про те, що навички хірурга мають дуже велике значення. Так, ми можемо дуже легко зрозуміти, яка в нас буде якість кісткової тканини, а від того залежить там первинна стабілізація при вже першому пілотному засвердленні. Зусилля при введенні імплантату – це торк, періотест і частотно-резонансний аналіз. Якщо в нас вже інтегрований імплантат, або ми так думаємо, що він інтегрований, то нам вже може допомогти тільки періотест або частотно-резонансний аналіз. Ми використовуємо частотно-резонансний аналіз, так, і записуємо значення торку при первинній стабілізації. І так виглядає апарат для визначення для цього РФА, так, резонансного, частотно-резонансного аналізу. І ми маємо мати значення більше 70 для того, щоб навантажувати імплантату. Але для мене, і тут також це вказано, суб'єктивні відчуття хірурга мають дуже велике значення. Так? Тому що, ну, буває дуже багато факторів. Навіть той же торк ми можемо отримати за рахунок того, що в нас імплантат буквально там заклинуло там між кортикальною пластинкою якоюсь тонкою, але дуже щільною. Ми знаємо, що вона може резорбувати, і ми втратимо цю первинну стабілізацію досить швидко. Так? Тому це важливо, і вибір клінічного випадку
має критичне значення, як ми казали це на початку. Це показники цього частотно-резонансного аналізу. Так, і низька стабільність – це менше 60, велика, висока стабільність – більше 70. Вторинна стабілізація залежить від поверхні імплантату. І дуже важливо, що чим швидше кістка адаптується до поверхні, тим менше період підвищеного ризику від перенавантаження в період загоєння. Тому поверхня має значення навіть у негайній імплантації, не тільки для остеоінтеграції. І в випадках, коли ми бачимо, що в нас має в наявності є якась інфекція, є великі ризики з боку соматичного статусу пацієнта, і ми маємо негайно навантажувати імплантати в випадку, наприклад, якщо це там вся щелепа, так, то ми задумуємося над тим, щоб використовувати імплантати з активною поверхнею, які можуть знизити ризики. Також поверхня впливає на площину контакту з кісткою. Так? І дуже важливо, поверхня дуже велику роль відіграє десь на 7-му добу, від 7-ї доби, коли підвищується експресія генів, які відповідають за ангіогенез та остеогенез. Тому поверхня відіграє важливе значення навіть при негайній імплантації. Фактори, які впливають на остеоінтеграцію, так, і ми повинні пам'ятати, що не тільки там поверхня, але і імуномодуляція, так, та тип кістки, його васкуляризація і кількість кістки. Дуже-дуже багато факторів впливають на остеоінтеграцію. І рекомендації, які можуть бути рекомендації для негайної імплантації отримання первинної стабілізації. Перше – це обстеження. Так? І ми вже казали, що комп'ютерна томографія – це наше все для планування негайної імплантації, а точніше первинної стабілізації. Так? І як я вже казав раніше, що протокол препарування ложа імплантата може бути модифікований за рахунок остеотомів або протоколів зменшення діаметра свердління для того, щоб підвищувати первинну стабілізацію. Також на це впливає дизайн імплантату. Ми маємо використовувати коронаподібні або конус імплантати з конусним тілом і більш агресивні для того, щоб знов таки ж більшу первинну стабілізацію отримати. Ми маємо мати на увазі, що в нас повинен лежати цей імплантат спасіння, рейський імплант. Він може бути більший по діаметру, якщо це дозволяє клінічна ситуація. Або він може бути довшим, якщо це дозволяє клінічна ситуація, але він має бути. І ми можемо в деяких випадках використовувати кістковий графт. Ми навіть можемо його покласти туди в лунку і для того, щоб збільшити первинну стабілізацію. Але це така досить оманлива ситуація. Не завжди треба, якщо ви використали таку техніку, не завжди треба навантажувати імплантат. Встановити його можна одночасно, так, негайно, але навантажувати це може бути досить ризиково. Завжди ми можемо перейти до двоетапного протоколу. Зрозуміло, якщо ми не змогли застабілізувати імплантат, то ми можемо перейти до двохетапного протоколу. Більш за те, ми можемо зафіксувати його м'якими тканинами. Якщо ми не можемо зашити це, щоб воно загоювалося первинним натягом, то ми маємо забрати сполучені тканини, трансплантат на ніжці та закрити лунку з імплантатом, який ми не застабілізували. І ми так робили раніше дуже часто. Зараз ми зазвичай залишаємо такі імплантати з формувачем ДСН. Просто попереджуємо пацієнта про підвищений ризик втрати імплантатів і переважно вони всі залишаються. Ми маємо подовжити період остеоінтеграції загоєння такого імплантату. Я вже казав перед цим про це. Якщо в нас погана первинна стабілізація, ми маємо збільшити терміни з 2 до 4 місяців для інтеграції імплантату. Або ми можемо не встановлювати імплантат. Це вже на ваш розсуд. Ви можете поговорити з пацієнтом, або йому
порекомендувати, не знаю, вирішити ризикнути або забрати імплантати, зробити все вже на 100%. 99,8. Що нам робити, якщо в нас немає декількох зубів у фронтальній ділянці? Ми в такому випадку робимо приблизно те саме, як і з одним зубом, але треба пам'ятати про кількість імплантатів та про їх розташування. Ми не маємо використовувати імплантат, один імплантат замість одного зуба, якщо в нас там немає чотирьох зубів. Краще розташовувати їх на відстані один від одного, для того, щоб збільшувати васкуляризацію, це зберегти васкуляризацію ділянок, щоб у нас було менше металу, було більше своїх тканин. І ми можемо розглянути такий випадок, коли людина була травмована вибухівкою, так, вона, цей чоловік, він травмував дуже сильно руку і втратив декілька зубів на нижній щелепі справа і декілька зубів на верхній щелепі. Вони були буквально вибиті. Він пройшов первинну хірургічну обробку, не в місті, там щось йому повидаляли. Виглядає так, що багато що повидаляли, але коли ми зробили комп'ютерну томографію, то ми побачили, що там були збережені всі ті, все те коріння, уламки, м'які тканини знаходяться в дуже поганому стані. Але це людина, яка потребує статичної реабілітації. Тому ми робимо оптичні відбитки, ми робимо планування, плануємо встановлення двох імплантатів на верхній щелепі і трьох імплантатів на нижній щелепі. Бачите, у нас збережений один з імплантатів, там абатмент на нижній щелепі справа. Повідривало вініри всі, там погана гігієна. Але ми маємо якось реабілітувати людину, незважаючи на такий стан, в яких тканин в нього досить непогана товста кортикальна пластинка, це дуже такий здоровий мужик. І ми плануємо встановлення двох імплантатів, видалення тих всіх уламків. Ми спланували фіксацію мостоподібного цього протезу на імплантатах без використання абатментів з винтовою фіксацією, так званих мультиюнітів. Тому вісь встановлення імплантату має критично важливе значення. Так виглядало це до операції, так виглядало це після того, як ми відшарували клапоть. Тут же видно, тут не видно мою мишку, так? Курсор, видно, що там дуже багато коренів, і це ситуація, яку я не побачив спочатку на комп'ютерній томографії. Тут є перелам альвеолярного паростку і піднебінної частини. Це не дуже добре, бо в цій ділянці саме має фіксуватися імплантат. Але якщо б я навіть побачив, я б зробив те саме. Це було все, що ми повидаляли. І під роздачу попав ще й восьмий зуб. Тут дуже багато коріння, багато уражених кісткових відламків. Встановлені імплантати, і ми зафіксували одним гвинтом цей рухомий відламок. Два імплантати BLX, так виглядав рентген. На нижній щелепі встановили три імпланти BLT, там нічого такого не було. Просто повидаляли корінці та встановили три імпланти. Ми їх негайно не навантажували, а на верхній щелепі ми мали зробити негайне навантаження, тому це було дуже відповідально. І так людина прокинулася. Бачите, у нього ще канюля стоїть з кислородом. Він прокидається, і так він пішов з клініки. Тут не дуже добрий колір тих тимчасових, тому ми їх замінили потім, так, але бачимо, як людина прийшла і як вона вийшла з нашої клініки, він вже міг розмовляти, якось комунікувати з людьми. Замінили цей тимчасові, бачите, як загоювалися м'які тканини. Це було передбачувано, що там буде дефіцит м'яких тканин, але в такому стані, як пацієнт приїхав, там не можна робити ніяку кісткову пластику. І пластику м'яких тканин ми також не збиралися робити навіть відтерміновано, бо в нього досить низька лінія посмішки,
і естетична реабілітація в ньому нас на 100% влаштовувала. Так, і це вже, якщо я не помиляюся, так, це тимчасові, це постійні коронки. Рівень яких тканин, він був не дуже великий, ми його зберігли. Бачимо вихід шахт на піднебідну поверхню. Так. Це дуже важливо, щоб ми могли зробити конструкцію з винтовою фіксацією, бо вона має бути з цирконію. Угу. Ну і так це виглядає в посмішці. Ви бачите, що тут немає ніякої потреби ще раз оперувати людину та робити йому якусь пластику там м'яких тканин, тим більш за те, що він це не хотів. Якщо ми говоримо про дистальні відділи, на що ми там маємо звертати увагу? Тут дуже схожі всі правила. Так, ми маємо використовувати наявний об'єм кісткової тканини. Ми маємо зважати на товщину кортикальної пластини. Тому зазвичай імплантати встановлюються трохи піднебідніше. Більш оральне розташування. Ми маємо використовувати фуркації в ділянках моляру на верхній щелепі і, як я вже казав, більш піднебідне розташування, якщо це ділянка премолярів. Якщо в нас наявна фуркація в області перших премолярів, то ми маємо використовувати цю кісткову тканину або встановлювати імплантат також більш піднебінно в ділянку піднебінного кореня першого премоляру. Якщо в нас якщо ми робимо негайну імплантацію в ділянці нижніх молярів, ми також використовуємо фуркацію, вона там ще краще, ніж на верхній щелепі, іноді трапляється така класна ситуація, і ви бачите, що імплантат в такій ситуації буде оточений кістковою тканиною майже на 100%. А в ділянці премолярів, за рахунок того, що там дуже тонка кортикальна пластинка, ми маємо знову ж таки більш лінгвально розташовувати ці імплантати. Так? І в ситуації, якщо у нас немає майже фуркації, що ми маємо тоді робити? Зараз ми подивимося клінічний випадок, ще раз оговоримо. Не клінічний випадок, а приклад планування. Так, от якщо ми беремо клінічну ситуацію реальну, то спланований імплантат буде виглядати таким чином. Так, він платформа імплантату буде розташовуватись на рівні кісткової тканини. Ми маємо пам'ятати про профіль прорізування, не будемо на цьому зупинятися, не будемо на це часу. Ми маємо використовувати імплантат нормальної довжини і пам'ятати про анатомічні наші структури, такі як нерви там та синуси. А в ділянках, там, де немає фуркації, ми можемо використовувати імплантат, маємо використовувати імплантати збільшеного діаметру і більш агресивні. І в такому випадку в нагоді стають імплантати 5.0, 5.5, тому більше від BLX, а в негайній імплантації в ділянках молярів ще краще працюють TLX-імплантати. Це дуже класний варіант, коли ми можемо взяти імплантат більшого діаметру. Я раніше ніколи не використовував імплантати більше 4 мм, але коли ми почали робити дуже багато негайної імплантації, імплантат 5 мм в дистальних відділах працює просто супер круто. Також ми можемо вибирати імплантат більшого діаметру в дистальних відділах для того, щоб зменшити цей геп між місце, яке в нас залишається після видалення зуба і встановлення імплантату в ділянках лунок коренів, так, які ми маємо там заповнювати кістковим матеріалом. Тому збільшення імплантату – це така слушна думка. І ми пам'ятаємо, що якщо ми будемо говорити про вертикальне розташування платформи імплантату, зазвичай я намагаюся його розташувати на рівні з фуркацією і ніколи не вище, ніж маргінальна кістка, яка оточує цю лунку. Так? Це дуже важливі такі два критерії.
на рівні з фуркацією, щоб шийка була максимально вкрита кістковою тканиною, але не заглибоко. І якщо це парадонтити, в нас є така нормальна рецесія кісткової тканини, то може бути таке, чому я про це говорю, що фуркація вища, ніж маргінальна кістка. Ми не можемо встановлювати імплантат вище, ніж оточуюча кістка, так? Навіть якщо фуркація вища. І ці вільні місця я зазвичай заповнюю графтом і вкладаю губку просто для того, щоб цей графт прикрити. Тому там не дуже велика витратна частина на негайну імплантацію в дистальних відділах. Як я вже казав, це приклад планування такої імплантації, і так виглядає видалення зуба. Воно має бути максимально травматичним. Ми розділяємо корені. Ми маємо таку дуже круту офігенну фуркацію, яку прямо хочеться встановити імплантат. Ми робимо свердління, встановлюємо імплантат. Цей імплантат велився, і встановлюємо формувач ясен. Це такий самий простий варіант без індивідуального формувача. Можна робити дуже багато варіантів, але це такий самий простий. Апроксимально там вкладена губка, яка бачите, що вона прикриває кістковий матеріал. Так, і це такий рентген такої імплантації. Так виглядає тимчасова коронка, профіль м'яких тканин особливо там не відрізняється від якихось сьомих зубів, навіть при такій поганій гігієні. Якщо в нас відсутні декілька зубів в дистальних відділах, чому це окрема тема? Тому що доволі важко використовувати принципи негайної імплантації при відсутності зубів у бічних відділах. В нас там або є якась атрофія, якщо це нижня щелепа, і ми не можемо використовувати нормальної довжини імплантат, або нам треба робити якісь аугментації. Якщо це верхня щелепа, в нас там є синус, і ми не можемо встановлювати імплантати. Якщо в нас є синус, то ми можемо відтерміновано встановити імплантат можна одразу і зробити синус-ліфтінг, так, аугментацію субантральну. Але ми не зможемо такий імплантат навантажити. Ми колись робили такі експерименти, вони нормально прийшли, але це не можна так робити. Це ніякі протоколи цього не містять такої інформації. Тому ми маємо вибір або зробити цей синус-ліфтінг, та людина буде ще півроку ходити без зубів, або ми маємо використовувати ту кісткову тканину, яка в нас є в наявності. Якщо ми це робимо, то ми маємо зробити надійні тимчасові, з'єднати ці імплантати. Ми маємо використовувати вже абатменти з гвинтовою фіксацією, тому що наші імплантати зазвичай будуть розташовуватися під нахилом. І дуже добрий приклад – це такий клінічний кейс, коли людина приїхала з іншого міста, з іншого куточку України, там з-під Одеси, в нього не було бічних зубів, і він завжди мріяв зробити собі зуби. Я його ніколи не бачив до операції. Мій друг з Одеси, Сергій Федоров, він відсканував цього пацієнта, зробив фотографії. Пацієнт зробив комп'ютерну томографію. Це мені дало змогу зробити все його планування, замовити імплантати, зробити шаблон, замовити зуби ще до моменту, як я вперше побачив цього пацієнта. Цей пацієнт приїхав до Харкова, він зробили йому зняття зубних відкладень і зробили йому операцію по встановленню 6 імплантатів і видаленню нижнього 3-го моляра. Для цього, якщо пацієнт не проживає в вашому місці, тим паче ми маємо конструкції армувати, бо вони можуть зламатися просто. І якщо це трапиться до того, як імплантат був остеоінтегрований, то ми маємо дуже великий ризик втрати імплантату. Тому єдиний вихід з такої ситуації – це замовлення таких тимчасових конструкцій балочних, яких ми маємо зварювати безпосередньо під час імплантації, так? І тимчасові конструкції тоді виглядають так, є самобалка, і на яку потім фіксується цементно і перебазуються тимчасові ці зуби. Так, і в мене є відео з цієї операції. Thank you.
Це відео ще з старої клініки. Ну, то що старої. Сьогодні 15 років. Але десь так, за місяць. За два місяці, там чи за місяць до війни, у нас було відкриття нової клініки в Харкові. Ми досить довго до цього йшли. Подивимося цього. Ми видаляємо безнадійні зуби. І ви бачите, що тут ми маємо справу з інфекцією. Гостру інфекцію. І якщо ми не будемо тут встановлювати імплантат, то ми не зробимо йому ніякі зуби, які ми замовили вже попередньо. Використовуємо звичайний хірургічний шаблон. Неможливо буде зробити ніякі тимчасові до того, як приїхав пацієнт, якщо не використовувати хірургічний шаблон. Досить високий торг. Використання імплантату, який встановлений, тригоїдного імплантату, встановлений в повновідний паросток крилогідної кістки. Крилогідний відросток крилогідної кістки. Кісткова пластика. Ні, це закритий синус. Ми навантажуємо закритий синус, якщо в нас є нормальна первинна стабілізація. Тим паче, що це імплантат, який знаходиться всередині конструкції. Передній імплантат має там дуже великий торг. Понад 90, більше 100. Дуже сподіваюся, що вас не сильно зависається відео. У мене деякі проблеми з інтернетом, Wi-Fi від Укртелекому. Було повідомлення тиждень тому, що його хакнули. Свинособачі хакери. І з тих пір у мене там проблеми з інтернетом. В дистальному відділі верхньої щелепи агресивний імплантат дуже, бо там щільність кістки невелика, бачите, і торг тут вже зовсім не 100. Там 35 – це мінімальний такий торг, який дозволяє нам зробити негайне навантаження. Ми під'єднуємо цю балку, робимо зварювання. Використовували трансплантат з бугра, кістковий трансплантат. На відео немає, але ми його щільно встановили між імплантатом та наявною вертикальною пластинкою. Я тут ще трохи перестраховувався і зробив там ще латеральну агментацію. Я цього не робив зараз реально, але тоді зробив так.
аугментація, де ще аугментація. І збираємо це все докупи. Бачите, ті імплантати, які ми розташовували під нахилом, там встановлені абатменти з винтовою фіксацією. Ті імплантати, які рівно розташовані, там буде з'єднання безпосередньо до імплантату. І у нас така рентгенологічна картина була. Ви бачите, що у нас один імплантат в ділянці 15-го зубу під нахилом, і імплантат в ділянці 28-го зуба також під нахилом. Також ви бачите, що там було досить таке складне видалення 38-го зубу, але це не дефект в результаті видалення, там просто була гігантська патологія, просто і це видалення цього 8-го зуба було ще складніше, ніж ця вся імплантація. І так виглядала людина до імплантації, так виглядала після, з цим тимчасово він поїхав додому, і через 2 місяці він повернувся, і ми зробили йому таку роботу. Ми замінили тимчасові, і він зробив, ми попрацювали трохи з його прикусом і відновили йому передні зуби, які були стерті до цього. Так виглядав він після завершення нашого лікування. Він приїхав перший раз до Харкова і поїхав з зубами. Приїхав другий раз і поїхав з красивими зубами. Цей пацієнт став моїм другом. Це один із перших людей, але мені здається, перший пацієнт, який мені написав після початку війни, коли поїхав спитатися, як він. На цьому я б хотів закінчити. Дуже подякувати вам за увагу, дуже подякувати за те, що в мене була змога ще трохи поговорити про стоматологію в такий час і подивитися ще на роботи, на хірургію, на відео. Зараз можна буде повідповідати на запитання. Єдине в мене питання, якщо можна, щоб це було не дуже довго, бо в 10-й у нас комендантська година, а Юра пристав мені привіз цілий бус гуманітарної допомоги, мені треба його забрати, бо я завтра вранці хочу виїхати на Харків це все відвезти. Давайте ми трохи зараз подивимося, які там питання. Яким обладнанням знімаєте відео операції? Звичайним фотоапаратом. Там перша операція була знята на камеру з мікроскопа, там, де просто зуби, а там, де вся загальна операція, це просто камера, фотоапарат і все. Яке значення має довжина імплантату при наганній імплантації? Адже торк 35, на імплантах 13 і 7 мм – це різні речі. Так, я тому й казав, що я намагаюся використовувати довші імплантати, але я навантажую імплантати і 7 мм, але це дуже важливо, просто ми дуже були обмежені в часі, про це можна спілкуватися там і 5, і 8 годин. А короткі імплантати ми не можемо використовувати при негайному навантаженні. Ми можемо їх використовувати тільки, якщо ми їх з'єднуємо з другим імплантатом. Ви казали, що використовуєте IDR, казав, що м'яка тканинна пластика при цьому потрібна рідко. Я не дуже добре адепт IDR, чесно кажучи, є люди, які можуть значно більше вас навчити по цій методиці. Я його використовую, але я не можу відповідати на запитання. А в тому випадку, коли ми робили IDR, ми не використовували м'якотканинну пластику. Так, але там було стільки кістки, там було і IDR, і латеральна аугментація, там м'які тканини там не потрібні були. А який графт використовувати для заповнення лунок навколо імплантатів? Ну, реально будь-який. Графт Штрауман, графт Церебон, графт Біос. Для мене це не дуже має значення. Більше значення має при латеральних аугментаціях мембрана. І то тільки я хочу, щоб воно просто тягнулося нормально і нарвалося. І міксую, так, звісно, це дуже велике значення має для мене. Я завжди намагаюся міксувати десь 50 на 50.
Чи навантажили імпланти у фронтальному відділі з током 20 ньютон? Навантажували. Ну, це не навантаження, це реставрація негайна. Мені здається, так, я точно це робив в поєднанні з іншим імплантатом, це 100%, це було два різці, в одному був дуже низький торк, а в іншому був нормальний. Якщо його на 100% вивести з прикусу, то можна ризикнути, але треба попередити пацієнта. Я не знаю, я б уникав. Я думаю, що я б уникав одиночний імплантат, я б не навантажував, я б намагався його провести по двохетапному протоколу, зробити тимчасово на зубах якимось чином. Якщо імплантат фіксується з дуже малим торком, нульова фіксація, через скільки часу йти на розкриття імплантату? Через 4 місяці. Запис буде, так. Так. Дуже вам всім, дуже дякую. Дуже радий був. І дякую вам за нагоду. Щиро дякую вам, Віталій, за вашу вичерпну лекцію по цій темі. Дуже все круто, наші учасники теж дякують. Є ще декілька запитань в чаті. Питання було, одним швом фіксуєте трансплантат? Це десь було так. На початку лекції. Трансплантат одним швом, мембрану також одним швом. Розмір графту, гранули маленькі. Так, що ще? Слава як на рахунок імплантації в ділянці періодонтних зубів? Робимо так. Ну, нам, якщо ми зберігаємо інші зуби, не видаляємо, то нам потрібна підготовка пародонтолога. Ми маємо уникнути запалення та маємо уникнути наявність кишень. Пародонтологічна підготовка – це дуже важливий етап. І ви бачили, що в ділянці, навіть коли ми там зберігаємо сусідні зуби, я також роблю скейлінг цих зубів під ясенню. А тихіше музику вже пізно. Так, там дуже дякую вам ще раз. Ще мені окремо писали учасники, що щиро дякую за вашу українську мову і робили вам комплімент, що дуже вам личить українська мова. І ще невеликий анонс, який я хочу зробити для учасників, що наступний вебінар в нас відбудеться 12 квітня з Євгеном Адемідісом по темі «Цифрові протоколи в роботі хірургів-стоматологів». Ось. Тому ще раз дякую всім учасникам, приєднуйтеся і Віталію Пчельнику. Дякуємо. Слава Україні! Побачення всім! Героям слава!